Я звертаюся до комітету ПЕК, а також до керівництва Верховної Ради щодо законопроєктів 6391 і альтернативного. Це законопроєкти стосовно створення єдиної бази абонентів споживачів газу. Це доволі актуальне і дуже термінове питання, тому що за короткий період система облгазів заборгувала Нафтогазу 28 мільярдів гривень. Посилаються на те, що це борги населення, хоча насправді це наслідок бартерних систем продажу газів цих облгазами. Єдиний варіант це все зупинити – це прийняття єдиної бази абонентів. Є законопроєкт, є альтернативний. Ми готові, в принципі, команда, яка їх подавала, зняти на користь Кабмінівського, який такий буде. Але дуже важливо, якомога швидше це зробити. Тому що ми знаємо, в принципі, хто стоїть за системою облгазів. І ми не можемо дозволити, щоб ця людина збирала з населення України собі мільярди на найкращих юристів світу.